Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі в Україні і поза межами України. На сьогоднішній час ми трошки призупинили зараз поїздками на схід. Після останньої поїздки, де ми були в Кримському, довезли нашим солдатам харчування, одночасно також попали і під мінометний обстріл, але в принципі, ми знали, що туди ми їдемо і виконали свою місію. Ми щасливі і люди щасливі. На сьогоднішній час ми маємо кілька проєктів і реальних проєктів це є таких два. Може я почну з одного і другого, бо вони мають, один і другий мають свою вартість і свою цінність. І це такі дійсно як соціального аспекту і для дітей, і для військових, враховуючи, що зараз війна є. Ми би хотіли долучитися в різний спосіб. Один із таких проєктів є те, що ми маємо добродіїв і ми дамо фотографії, тоді пізніше ви зможете залучити, представити це все на території Франції, де закінчується Німеччина, як їхати до Франції, не спускаєшся, Німеччина закінчується, починається Франція. На цій території наші золочев'яни, можемо так сказати, з району, які перестаралися, зібрали такі ліжка багатофункціональні, які потрібні для хворих, не тільки військовослужбовців, взагалі для людей, які потребують там скриптами і там різні позиції міняються, там якісь моторчики є, і все воно так змінюється для зручності пацієнта. І вони запропонували нам, тому що завжди допомагають іншим, верніше навіть наші тут золочев'яни звернулися до них і запропонували, щоб можна було ці ліжка взяти. Їх десь приблизно є 32 ліжка, їх можна забрати десь двома бусами, ці ліжка, вони там по вазі 4,5 тонни щось. Це дуже дорогі ліжка, але їх нам дають так на гратіс. Тільки потрібно їх забрати. Ну, для того, щоб їх забрати, потрібно, приблизно ми так рахували, десь коло не менше, ну, десь в районі 1000 євро до, ми так порахували, може там 1500 доларів. Звертався я також до Америки зараз, до Володі Кушнера, Клівленд, Огайо, в ту сторону до Майдан СОС. Їхньої організації, значить, ну і наразі чекаємо ще відповідь від них, але шукаємо інших добродіїв, які би могли долучитися для того, щоб забрати. Ну, ми плануємо їх для військового шпиталя Національної гвардії в Золочеві, частину ліжок, частину на Личаківську би хотіли ми їм передати. І частину Золочівській лікарні ми би хотіли також передати, тому що ви знаєте, ми дивимося на сьогодення, а ніколи не дивимося вперед. Я не хочу сказати, що ті ліжка десь там можуть піти вліво-вправо і так далі. Значить, ну, Бог суддя, і я вважаю, що це на сумлінні кожного, хто робить, воно повинна людина розуміти, що рано чи пізно людям віддавати звіт перед Богом. Тому хочеться це, щоб було цільове призначення, щоб воно дійшло до тих інституцій і так далі. І стараємося от завдяки добродіям, які хочуть, а не знають кому десь допомогти. Зараз, правда, важче вже є, люди вже і менше коштів мають. Можливо, хтось зневірився, я би не казав, що треба зневірятися, просто треба робити так, щоб не зневірятися, значить, в цільовому призначенні і не нарікати, значить, як ви довіряєте комусь і можете з когось питатися, то з тою людиною працювати. А просто дати на вітер і потім сказати, що то все зле, і все недобре, і всі винуваті, то ліпше не давати взагалі. Значить, а як хтось людина має милостиню таку, хоче допомогти, то такий варіант. От, так що, якби хтось мав бажання долучитися, то може сконтактуватися зі мною, телефон ми залишимо на Золочівнет, щоб також дати можливості інформуватися. Ми будемо дуже вдячні. Не можемо задовго залежуватися, бо свято місто пусто не буває. Хтось інший забере, значить, кмітливіший, фінансовіший і так далі. Так що прошу, як є можливість, хто би хотів, небайдужих людей долучитися. Другий варіант ми маємо. До мене задзвонив наш золочев'янин, я ще не спішуся все називати, відкривати, це все прийде час, ми все розкажемо. Ми плануємо, але мусимо також дуже ритмічно працювати. Планується така поїздка, ну, ми плануємо. Людина планує, Бог керує. Получиться, значить добре, не получиться, ну, значить,
значить, будемо старатися, щоб все ж таки вийшло. Плануємо поїздку десь на серпень місяць для дітей військовослужбовців, які перебували в зоні АТО. Можливо, діти, ну, вікова категорія так само, не маленьких дітей, бо вони так нічого не розуміють. Треба хоча б десь так від 6, від 7 років, вже школярики, щоб були, щоб вже трошки усвідомлювали, що це є. І також хтось з батьків, бо це простіше нам буде з документами, зі всім, ця поїздка є безкоштовна. Польща і, можливо, десь в Німеччину заїдемо. Приблизно це десь в районі, де Зелена Гура. Ми можемо заїхати по дорозі до нашого приятеля Катовіці Костухна, також по дорозі Краків, Катовіці Костухна, Зелена Гура в тому районі і в сторону Німеччини. Буде можливість в Чинстухово заїхати, помолитися, ми також заїдемо. Будемо проситися також співпраці з священниками місцевими, щоб вони нам цьому сприяли. Ну і загальний такий аспект, щоб для військовослужбовців, для їхніх родин, маю на увазі, які перебували чи перебувають в зоні АТО, хочемо зробити таку подяку. І цей наш один золочів'янин якраз зараз працює над фінансовою стороною, щоб зробити забезпечення, бо тому що нам потрібно проживання, харчування, доїзд. Інші видатки там можуть бути вже оформлені візи. Це приватна справа кожного вже, тому що на ці речі ми не покриваємо кошти. А решти оці харчування, проживання, це буде коштувало, і тому ми шукаємо зараз на сьогоднішній час кошти. І готові, щоб люди, хто має бажання, звертатися терміново. Я ще буду говорити в Золочеві з воєнкоматом, зв'язуватися, щоб вони подали своїх бажаючих. Плюс Золочівський Карітас, ми маємо наші певні там є контакти людей, які вже з нами були попередні акції, які ми возили від Карітасу Золочева і львівських добродіїв, благочинців, робили такі презентації для військовослужбовців їхніх родин в піцерію, в цирки і так далі, і так далі. Так що були вже такі проекти, і вони були гарні екскурсії мали для наших дітей. Пам'ятаєте, Золочів не це зафіксовував. Тому в співпраці із Карітасом, з нашою парафією, небайдужих людей, ми хочемо такі речі робити. І просимо людей не зупинятися над бажанням допомогти. Ми приймаємо ці всі ваші якісь порушення, чи якісь пропозиції, допомоги. Можна через Золочівнет, можна напряму. Нема різниці, значить, якщо людина довіряє, то працює. Нема довіри, нема про що говорити. Значить, тому що це є важливо навіть найменша пожертва, це повинно бути від щирого серця, можливо, без великої помпи, але так на добро і загальну поміч нашій українській державі. Тому що ми більше будемо нарікали, а воно нічого не допоможе. Всі страждають від нашого нарікання, тому мусимо працювати. От, і пропонуємо. Хто має паспорти, це ідеальний варіант. Якщо треба буде зробити, значить потрібно терміново буде паспорти зробити дітям. Я думаю, що дитячі паспорти не так проблематично, вони робляться набагато швидше. В межах там десь треба говорити з паспортним відділом. Мені здається, в межах 2 тижнів вони повинні робитися. Інші паспорти довше, до 2 місяців. Але хто має паспорти, прошу до мене зголошуватися 096-95. 6602. Особисто на мій номер телефону або на Золочівне буде висвітлено. І прошу звертатися для того, щоб ми могли зробити таку акцію вдячності батькам, а через них дітям зробити таку приємність. Тому що хтось захищає тепер в сьогоднішній час територію нашої суверенної України, і ми хочемо їм зробити таку ласкавість. От, коштує, але ми на це шукаємо кошти. Так що зголошуйтеся. Дякую, Золочівнет, за можливість проінформувати. І до зустрічі. Дякую, слава Ісусу Христу.